Моє вітання. В нашій студії знаходиться адвокатка Антоніна Шостак. Я вас вітаю. Доброго дня. Будемо сьогодні говорити про торгівлю людьми під час війни і одразу, власне, що таке торгівля людьми зараз, яке обличчя вона має під час війни. Так. Поняття торгівлі людьми зараз осучаснено. Коли ми говоримо про торгівлю людьми, це трудова експлуатація, так? Тому що дуже багато зараз громадян України виїхали за межі країни. І, на жаль, ми бачимо і дуже багато випадків, коли вони погоджуються на певні сумнівні умови, підписують певні сумнівні контракти і, на жаль, опиняються, скажімо так, в певних ситуаціях, які порушують їхні права і які мають ознаки торгівлі людьми. Знову ж, однією з форм, яка є актуальною на сьогоднішній момент, яка не була досить такою, скажімо, відносно якої не було так багато статистики, це втягнення громадян в військові конфлікти. Ми бачимо про примусову мобілізацію, яка відбувається на непідконтрольній території. Це і є одна із форм торгівлі людьми. І коли наші громадяни, яких примусово змушують воювати на боці російських окупантів або виконувати певні функції, пов'язані з військовими конфліктами. Тут уже можна говорити про те, що людина, яку змушують шляхом психологічного, фізичного тиску це робити, вона може мати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. З нових форм, які зараз з'явились, ми бачимо, тобто в даному випадку це і ситуації, які пов'язані з використанням нашого цивільного населення в умовах військового конфлікту, коли їх змушують робити певні укриття, рити окопи, робити певні укріплення, це теж те, що робиться поза волею людини. В мирний час, тобто у нас були випадки, коли наших громадян, наприклад, експлуатували під час сезонних робіт. Так? Тобто експлуатували, коли їм не оплачували роботу, їм не надавали належні умови утримання. Тобто їх кормили і тільки, скажімо, за їжу, особливо це стосувалося тих людей, яких там були певні соціальні проблеми. Так? Тобто їх фактично використовували, надаючи задоволення первісних потреб, так? Але не забезпечуючи ті гарантії, які взагалі гарантує і наше трудове законодавства. Серед форм, які зараз і, можливо, в майбутньому будемо знати про це, бо така інформація надходить у більшості випадків від тих громадських організацій, які залишились на території Донецької, Луганської області. Ми знаємо цю інформацію ще з 2014-2015 року. Це інформація щодо незаконних досліджень, які проводяться над нашими громадянами. На жаль, така інформація теж є обмеженою, але такі випадки є. І це теж одна із форм торгівлі людьми. Напевно, однією з самих страшних форм торгівлі людьми, з якою ми зіштовхнемося, це наші діти, яких незаконно вивезли на територію Російської Федерації, Крима, у яких загинули батьки, і яких, скоріш всього, незаконним шляхом буде усиновлено представниками тієї чи іншої країни. Це теж одна із форм торгівлі людьми. Зараз говорити про певну статистику, воно зарано, тому що якраз оці прояви і отака категорія злочинів, вона є досить складно розслідувати, тому що в більшості випадків цей злочин, він не здійснюється безпосередньо на території однієї країни, так, як ми бачимо. І якщо брати статистику, то відповідно до статистичних даних, станом на липень 2022 року було відкрито десь близько 23 кримінальних проваджень. Всього по області? Нашого. Ні, по всій Україні, так. А кількість даних осіб, які отримали статус постраждалого від торгівлі людьми, це відносно даних Міжнародної організації міграції 117 осіб. По області у нас в цьому році немає жодного поки статусу постраждалого. За той рік у нас є два статуси постраждалих від торгівлі людьми, в тому числі одна дитина. І в українському законодавстві є така специфіка. У нас є профільний закон щодо протидії торгівлі людьми. І згідно даного законодавства, якраз у нас є різниця така між поняттям постраждала і потерпіла особа. Для наших громадян не обов'язково, якщо вони постраждали від торгівлі людьми, не обов'язково звертатися до правоохоронних органів. Вони можуть отримати цей статус від держави, вони можуть
отримати певні соціальні гарантії і пільги від держави, але вони можуть не звертатися до правоохоронних органів, за винятком, якщо це стосується дітей. Все, що стосується дітей, це обов'язково відкриття кримінальних проваджень. Тобто, а куди звертатися тоді? Це обов'язково треба звернутися в правоохоронні органи. Причому я хочу звернути, що якраз звернутися може будь-яка особа, якій стало відомо про даний випадок. Тут не це якщо щодо дітей, так? Щодо дітей. А якщо не щодо дорослих, наприклад, зазначати не до правоохоронних органів, а куди тоді? Дивіться, якщо це не правоохоронні органи. Тобто на сьогоднішній момент у нас цим займається департамент соціального захисту. Тобто у нас створена в Запорізькій області мультидисциплінарна група для того, щоб не травмувати людину, куди входять різні спеціалісти. Є відповідна форма опитувальника, і людина в процесі підтвердження певної інформації, спілкування з спеціалістами може отримати статус постраждалого від торгівлі людьми, який надає Міністерство соціальної політики. Так? Тобто у нас цим займається, скажімо так, офіційно статус надає Міністерство соціальної політики. Стосовно дітей, яких зараз незаконно вивозить країна-агресор Росія на свою територію, це також буде вважатися торгівлею людьми. А стосовно дорослих, якщо, наприклад, сім'ї або поодиноких людей похилого віку незаконно так само вивозять? Це трішки різниця. Коли вивозять, це ще не торгівля людьми. Тобто людину, дитину, коли вивезли, це незаконне там перетинання, кортання, незаконне позбавлення волі людини або, скажімо, можливість її переміщення на іншу територію. А от коли цю людину обмежують в подальшому праві. Тобто, коли людина не може виїхати за межі певної території, коли в неї забирають документи, які посвідчують особу, коли їй ставлять певні умови, в яких вона повинна знаходитися, це вже буде торгівля людьми. Торгівля людьми – це повинно бути переміщення, вербування, експлуатація. Тобто, і дуже такими, скажімо, вимогами, які можуть свідчити про торгівлю людьми, це коли, наприклад, людина приїжджає працювати і кажуть, так, ви здаєте свій паспорт, так? Далі, ви працюєте, наприклад, там 12 годин, так? Хоча контрактом могло там передбачити 8. Далі, тобто ви повинні виконати такі вимоги. У випадку там невиконання або у випадку порушення цього з вас будуть штрафні санкції, причому якщо діючим законодавством. Коли обмежують можливість, коли вони беруть, роботодавці беруть на себе, ми оформляємося документи, вам нікуди ходити не треба, ви знаходитесь тут, ви нам даєте кошти, ми вам будемо придбавати продукти. Тобто людину фактично обмежують свободі пересування. От коли є такі моменти, це вже може свідчити про те, що людина опинилася в ситуації торгівлі людьми. А як такій людині повідомити або попросити про допомогу, як, скажімо так, дати знати, що вона потрапила в біду і стала жертвою? Тобто це перші, напевне, навички, які треба навчати своїх дітей, і треба розумітись нам. Коли людина взагалі виїжджає або опиняється в якійсь такій нестандартній ситуації, у людини повинні бути якісь такі моменти, які вона може, як кажуть, кодові слова, які можуть допомогти рідним зрозуміти, що вона в небезпеці. Так? Ну, це може бути все, що завгодно. Наприклад, ми розуміємо, що в Запоріжжі немає метро. І що коли людина, наприклад, знаходиться в першому, тобто знаходиться на певній території, їй дають можливість там просто зателефонуй, але нічого лишнього. Так? Тобто і людині треба повідомити, що з нею щось трапилось. Тут може запитати, там, чи працює там метро в Запоріжжі. Так? Чи, наприклад, коли в родині і всі знають, що ця людина, наприклад, в неї там алергія на кота, так, наприклад, і вона може запитати про котика, якого в цій родині ніколи не було. Або про якісь такі моменти, які можуть дати такий сигнал рідним і близьким, що людина опинилася в небезпеці. Так чи інакше, наші громадяни повинні розуміти, що, по-перше, за кордоном це можна звернутися до наших посольств і консульств. Тобто, навіть якщо немає документів, немає якихось можливостей, але яким чином повідомити. Далі, добре, якщо немає такої можливості, дуже часто допомагають представники різних релігійних конфесій. Я хочу зазначити, дуже у нас багато випадків були, саме коли через релігійні конфесії звернення до певних священнослужителів вдавалось повідомити цю інформацію. Звичайно, це може бути звернення до правоохоронних органів, але є випадки, коли маються певні корупційні зв'язки між тими особами, які на цьому заробляють, тому що людина насправді це живий товар. І зараз це всі розуміють. Це може бути звернення до громадських організацій. Якщо це за кордоном, це українські діаспори. Хто на сьогодні може, я маю на увазі під час війни, може бути потенційною, так би мовити, жертвою торгівлі? Будь-яка людина. Знаєте, це якраз, я вважаю, стереотип і міф, коли кажуть, що я не попаду в цю ситуацію. Ті громадяни, які
заробляють таким шляхом, ті злочинці, які для себе ставлять це як основний прибуток, вони дуже добре розуміються на психології. Вони вишукують інформацію про близьких, рідних, яким потім намагаються маніпулювати і втягувати цю людину в ситуацію, говорячи, що ти там не відпрацюєш, то ти не поїдеш до своєї дитини. Ми знаємо, де живе твоя дитина. І тобто навіть отакі методи. Так, тобто тут можуть бути склади різних злочинів. Під час війни, яку розпочала Росія проти України, як можна себе убезпечити, аби не стати жертвою? Ну, по-перше, нікому ніколи не передавати свої документи. Навіть якщо у вас щось вимагають, ну, можна надати копію, але не в будь-якому випадку оригінал. Ще раз звертаю увагу відносно паспорта. Паспорт або будь-який документ, який посвідчує особу, знайдеться лише представнику, який має право на перевірку ваших документів. Це основна вимога, тому що без документа це перша можливість попасти в таку ситуацію. По-друге, знати самі елементарні правила безпеки щодо перебування на території тієї чи іншої країни. Тобто ми розуміємо, то особливо перша категорія громадян, які масово виїжджали. Тут треба розуміти, ну хоча б елементарно, де знаходиться найближче посольство, консульство і де ви можете отримати інформаційну підтримку на території тієї чи іншої країни. Про те, що я зазначаю, кодове слово – це те, про що ви повинні домовитися з рідними і близькими для того, щоб вони знали, що вам треба допомога. Наступне – це хоча б інформація про те, куди ви намагаєтесь виїхати, тому що дуже багато виїжджають, там з'являється роумінг. Ну, розуміло, тобто певні моменти, це треба теж убезпечити себе для того, щоб не опинитися в такій складній ситуації. І, звичайно, коли вам роблять певні пропозиції щодо того ж персування, що вас там будуть евакуювати, наприклад, ми беремо військові дії, або вам пропонують роботу, поцікавтесь, хто вам її пропонує. Найменування юридичної особи. Запитайте, дайте мені ваші документи, з ким ми будемо працювати, хто буде займатися цим питанням, або хто нас буде евакувати. Це нормальні, елементарні правила безпеки, які можна запитати. Якщо людина каже, я вам нічого не дам, ну вибачте, я пошукаю іншого перевізника, або я буду співпрацювати з іншою особою. Пані Антоніно, я вам дуже дякую за розмову. На цьому ми поки завершимо. Нашим глядачам і нашим слухачам нагадую, що в нашій студії зараз знаходиться адвокатка Антоніна Шостак. Говорили ми про торгівлю людьми під час війни. Залишайтеся суспільними.